вже тривалий час триває страйк на польсько-українському кордоні. Які заходи приймає Генеральне консульство України у Вроцлаві для того, щоб допомогти в вирішенні цієї ситуації? Ну, насамперед, тут зараз вживаються заходи на рівні посольства та Генерального консульства України у Любліні, оскільки це їх безпосередня прерогатива, як українсько-польський кордон. Також ведуться активні заходи, вживаються Міністерством розвитку громад, території та інфраструктури України на чолі з міністром Кубриковим, який вже неодноразово виїжджав на кордон, який проводить переговори з польською стороною. І буквально вчора було ініційовано міністерством процедуру евакуації українських водіїв, тому що ситуація, на жаль, поки що досить є патовою. Польські перевізники, частина тих польських страйкарів, не погоджуються з тими компромісами і з тими пропозиціями, що були запропоновані українською стороною. В принципі, вони були досить конструктивними і знайшли позитивний відгук навіть на рівні Європейського Союзу. Натомість, на жаль, маємо те, що маємо. Місцевими органами дозволено продовження цього страйку на наступний місяць. А чи ви зустрічалися з владою Нижньої Сілезії щодо цього питання? Треба розуміти, що є такий специфічний період у Польщі. Період такого переходу влади чи формування нової влади, закінчення терміну старої. І, відповідно, зараз впливи, можливо, сучасного уряду, який зараз є на цьому етапі, чомусь не сприймаються тими протестуючими, хоча ми розуміємо, що це, що вони роблять, це є удар по артерії між Україною та Польщею, оскільки відомо, що ми серйозно залежимо від зовнішніх імпортних поставок, це і доставка гуманітарної допомоги, і перевезення палива, і доставка зброї, і доставка взагалі багатьох інших речей. Адже станом на вчора констатовано, що на кордоні перебуває більше 11 тисяч українських перевізників, автомобілів, які, на жаль, стали заручниками цієї ситуації групи страйкарів, польських страйкарів, які вимагають введення дозволів на обмеження кількості українських перевізників, які зможуть діяти на ринку Євросоюзу. Зараз, звичайно, що ситуація така в Україні, що Україна воює. І Україна перебуває в стані війни, і такі дії, на жаль, дуже-дуже погано позначаються на економіці. Буквально вчора також було оприлюднено інформацію, що станом на вчора збитки України від дій страйкарів польських складають щонайменше 400 мільйонів доларів. А в перспективі і в інших, то мільярдами може вимірюватися. Також треба взяти до уваги те, що вже зараз констатовано смерть двох людей на кордоні. Тому це несе загрозу для життя і здоров'я громадян. Відповідно, на посольством України у Варшаві було направлено ноту на Міністерство закордонних справ та доведено до відома Міністерства інфраструктури, що такі випадки становлять загрозу і, відповідно, не відповідають умовам загального проведення страйку, коли страйк не загрожує життю і здоров'ю інших громадян. Чи відомо вам про те, що, наприклад, якісь перевізники з Нижньої Сілезії, Великопольського воєводства, так планують там, наприклад, долучитися до тих страйкарів, які там знаходяться на кордоні? Мої попередні переговори з польськими перевізниками, власне, на Нижній Сілезії, показують, що навпаки, вони не підтримують такі дії. Ці асоціації, вони розуміють, наскільки це шкідливо як для самих перевезень, так і для двосторонніх відносин між Україною та Польщею. Адже ми ж розуміємо, що наскільки ми є близькими, наскільки Україна цінує
І на покоління буде цінувати те, що Польща зробила, робить і буде робити для України у цій ситуації протистояння Російської Федерації в Україні. А навпаки, і українцями, і поляками, ну принаймні, наскільки я знаю, у Вроцлаві волонтерські організації підключаються до того, щоб зараз вислати на кордон різного роду допомогу. Це там продукти харчування для обігріву, тому що наші водії справді вже дуже-дуже критичні ситуації перебувають.